як тобі спортивне орієнтування? Супер, другий раз. Дуже хорошо. Яке було самим важчим? 34. Чого? Бо я по тій карті. Що важко? 33. 33? А що? Довго шукав? Тому що я переплутав його. Ага. Марк, що було самим важким на дистанції? А? А тобі? 32? Ну знайшли у підсумку. Such a way.